8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі внаслідок ворожих обстрілів поранений український військовий. Це водій-санітар. Він у тяжкому стані. Поранений чоловік, поранення він отримав під час обстрілу селища Невельського. Там пошкоджено 9 будинків, 3 повністю зруйновані. Жертв серед цивільних немає. Загалом за останню добу з боку окупантів зафіксовані 19 порушень режиму тиші. Супротивник застосував міномети 120-го калібру, протитанковий ракетний комплекс, гранатомети і артилерію. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь і змусили найманців припинити обстріли. Недавно 120-й міномет нас обстріляв. Ну, ніхто не думав, що буде цілий 120-й. Ну, попало чітко сюди нам. Отам, де Вася стоїть, отам я стояв. Не знаю, як мене осколками не зацепило, але ударною волною мене закинуло аж всередину в бліндаж. Останні дні стріляє снайпер ось з ближніх позицій. В Україну прибули 80 тисяч кілограмів боєприпасів від США. Як повідомило американське посольство в Україні, це було четверте постачання Сполученими Штатами у рамках додаткової безпекової допомоги в розмірі 60 мільйонів доларів. Про її виділення стало відомо у серпні, напередодні зустрічі Джо Байдена з Володимиром Зеленським. 14,5 тисяч заражень ковідом зафіксовано в Україні. За попередню добу одужали понад 11 тисяч 403 людини померли. Серед хворих – близько тисячі дітей. Найбільше нових інфікувань у Дніпропетровській, Одеській та Харківській областях. Усього вакцинували майже 21 мільйон українців, з них повністю щеплені 8 мільйонів 700 тисяч. У Львові для вагітних створили окремий пункт вакцинації, щоб жінки при надії не сиділи в загальних чергах. Чи охоче щеплюються там і яка ситуація загалом з темпами вакцинації і поширенням ковіду на Львівщині, розкажуть наші кореспонденти. Такого центру нема ніде в Україні. Тут вакцинують лише вагітних. Ми хочемо забрати жінок з тих черг, які є на вакцинацію, щоб вони не стояли в тих чергах, не інфікувалися там. Черг немає. Роблять щеплення лише за попереднім записом. Вагітним до чи після ін'єкції пропонують безкоштовне обстеження. А ще окрему палату, щоб відпочити після уколу. Палата денного стаціонару. Так, хто хоче, собі може присісти, є необхідність, жінка собі може прилягти і тут певний час собі відпочити. Марія на 9-му місяці вагітності. Після довгих роздумів і консультацій лікарів усе ж вирішила імунізуватися. Не було часу, бажання, трошки сумнівалася. Дуже багато за і проти. І дуже багато думок різних. Тепер я переконалася, що краще вакцинуватися, чим потім переносити важчі хвороби. Загалом в області щодня щеплюється понад 18 тисяч людей. Утім, цього недостатньо, бо за планом МОЗу щеплень треба на 5 тисяч більше. Нині на Львівщині повністю вакцинованих лише чверть населення. А для колективного імунітету слід втричі підвищити показники. Чомусь все-таки є недовіра до потреби вакцинації. Статистично навіть доведено, що вакцинація все-таки це є єдиний фактично засіб, щоб як не захворіти, то по крайній мірі перенести захворювання в досить легкій формі. І за доказами не треба ходити далеко. Це 8-ма міська клінічна лікарня Львова. І 90% хворих тут щеплень не мають. Із 212 пацієнтів 11 в реанімації. Сьогодні біля стін лікарні черг швидких із хворими немає. І вже кілька днів поспіль додому виписують більше пацієнтів, аніж ушпиталюють. Ми не можемо відзначити зараз безпосередньо в дану хвилину, що пік захворюваності пішов на спад. Проте є динаміка стабільності. Це вже є важливо, що немає прогресування. Тож істотного зменшення кількості хворих на Львівщині, за прогнозами медиків, варто очікувати вже наприкінці цього місяця. Анна Каменєва, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. В Ізраїлі схвалили ковід-імунізацію дітей від 5 до 11 років. МОЗ країни вважає, що без вакцинації цієї вікової групи неможливо досягти колективного імунітету. Напередодні у світі на коронавірус захворіли 358 тисяч людей, понад 4,5 тисячі померли. Найгірша ситуація в Росії. Далі Великобританія, Німеччина та США. Україна у цьому переліку шоста. Історії священиків, закатованих у тюрмах НКВС, розповідають у краєзнавчому музеї під Києвом. Інформацію зібрали за документами слідчих і очевидців. Більше про це Олена Логінова.
Їх карали за віру. В Броварському краєзнавчому музеї вшанували пам'ять репресованого тоталітарним комуністичним режимом місцевого духовенства. Саме в цей день, у далекому 37-му році, за стінках НКВС було закатовано броварських священиків. Імена трьох з них, раніше невідомих, змогли відновити історики та науковці під час опрацювання архівів слідчих справ НКВС за 30-ті роки. Вшанування пам'яті святих мучеників, які були закатовані, розстріляні в 37-38 році. Тобто ця виставка присвячена цим подіям. Але це іще річниця Голодомора, яка відмічається кожного листопада. Тобто трагічні події, які не можна забувати. Це урок для нації. І це далеко не всі жертви комуністичних тоталітарних репресій, розповідають історики. Ще близько десятка священників з Броварщини були засуджені до ув'язнення у сталінських концтаборах. А звідти вже більшість з них так ніколи і не повертались. В ці дні 30 листопада 37-го року було розстріляно в київській в'язниці НКВС кількох священників з міста Бровари. Зокрема, це отець Павло Сударенко, отець Андрій Тисельський та інші, які служили настоятелями місцевих церков. До сьогоднішнього дня не були відомі імена цих священиків. Це вдалося відшукати на основі опрацювання архівних матеріалів слідчих справ НКВС. Тож тепер вирішили відновити історичну справедливість. І місцева влада посмертно присвоїла звання почесний громадянин міста Бровари трьом броварським священнослужителям – отцю Павлу Сударенку, Андрію Тесельському та Іоанну Русановичу. І запропонували перейменувати на їхню честь кілька вулиць міста. Єлизавета ІІ через нездужання скасувала участь у щорічній церемонії поминання загиблих у війнах. 95-річна монархиня потягла спину і дуже розчарована таким поворотом подій, повідомили у Букінгемському палаці. Британська королева мала взяти участь у традиційній хвилині мовчання біля меморіалу Кенотаф у центрі Лондона, а потім очолити процесію з покладанням вінків. Квіти від її імені поклав принц Уельський. Різдво наближається. У Лос-Анджелесі до свят підготували тамтешні ботанічні сади, встановили розкішну ілюмінацію. Як усе це виглядає, дивіться далі. Два десятки інсталяцій, 30 кілометрів кабелю та понад мільйон лампочок. Так до Різдва причепурили ботанічний сад у Лос-Анджелесі. Одне з найулюбленіших місць відвідувачів – 1,5-кілометрова світлова алея. Це створили митці з Австралії. На одну цю інсталяцію пішло понад 100 тисяч світлодіодних лампочок. Це те місце, де стають на коліно та пропонують руку і серце. Дуже романтично. Торік, коли ми робили таке в Чикаго, там було понад півсотні освічень у коханні. Романтики додають музичні композиції, підібрані окремо до кожної інсталяції. Все це дійство під назвою «Світловий пейзаж» знайоме британцям майже 10 років. На свята його влаштовують у королівських ботанічних садах. До США світлове шоу почали возити нещодавно. Жителі міста Янголів побачили таке уперше. Неперевершено. Я насолоджуюсь видовищем, музикою та відпочинком. Після ковід-пандемії людям необхідно відчути радість, а від цього просто перехоплює дух. Це найкраще, що я бачила. Ще тут можна походити, все роздивитися зблизька. Це супер класно. Подекуди замість світлодіодів використали смолоскипи. Це світлове шоу розкриває наші ботанічні колекції так, як ніколи раніше. Завдяки ілюмінації можна по-новому побачити десятки тисяч видів рослин. Для нашого ботанічного саду це неабиякий успіх. Сподіваюся, до нас завітають ті, хто досі тут не був. Світлове дійство в Лос-Анджелесському ботсаду триватиме до середини січня. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. В Італії білий трюфель завважки 830 грамів продали за 103 тисячі євро. Урочисті торги відбулися у замку 13 століття у провінції П'ємонт. Коштовний делікатес придбав італійський шеф-кухар Умберто Бомбана для свого ресторану у Гонконгу. Білий трюфель – один з найдорожчих грибів у світі. Він має унікальний смак і аромат. Росте під землею і знайти його можуть лише спеціально навчені собаки. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.